плануєте навчатися за кордоном і не знаєте, куди поїхати, аби було і якісно, і доступно за ціною, наші колеги з Радіо Свобода пропонують придивитися до Кіпру. Виші цієї країни входять до 600 найкращих у світі, а освіта за якістю на рівні британської. Скільки коштує рік навчання та чи можна вступити на бюджет, дивіться далі в репортажі. Это наша университетская собака. Джандос зовут. Его нашли, его было ранен. Его взяли здесь. Да, вот строили маленький дом. Вот видите, вот он может гулять по ректору офиса. Все его любят. Фіона родом з Бурунді, держави на сході Центральної Африки, яка спочатку була німецькою, а потім бельгійською колонією. Незалежною стала лише 1962-го. До середини 90-х там точилися постійні етнічні конфлікти. Країна досі не оговталася. Дома тяжело, тому що у нас країна дуже бідна. Там життя дуже тяжелі, зарплат дуже взагалі низькі. Між 100 і 200 доларів в місяць для кадру. В міністерство, скажем, да. І це вже велика позиція, тому ви можете розуміти, наскільки це низька зарплата. Да. Та дівчинка з багатодітної африканської родини, в неї ще 5 братів, вирвалася зі злиднів. У мене було все добре в учебі. Я була умна, у мене хороші оцінки були. І навіть в Росії я закінчила з красним дипломом. Да. І на магістратуру у мене був сертифікат найкращий. Студент. В Росію її відправив навчатися уряд, а вже до Північного Кіпру потрапила за обміном. Я смотрела Кіпр, я не знала, що там є розділення, я просто смотрела в общем, мені дуже нравилось. Вот, приїхали, звісно, в початку у мене була паніка, тому що я читала, що не прийнята і так далі, не признана. Північний Кіпр визнає лише Туреччина, яка анексувала частину острова 1974-го. Натомість Південний Кіпр є членом Євросоюзу. Фіона закінчила магістратуру і залишилася працювати в міжнародному відділі. Та її історія не унікальна. У місцевому університеті навчаються студенти зі 113 країн світу. Політичною ситуацією не переймаються. Країна не визнана, але університет визнаний в усьому світі. В світі 1500 топових університетів. Ми знаходимося на 600-й позиції. Студенти, які закінчують наш університет, дуже легко знаходять роботу. 70% наших випускників працевлаштовуються в перші 6 місяців після навчання. Кожний факультет окремо може отримати акредитацію в поважних світових організаціях. Випускникам не доводиться підтверджувати диплом. Про це тут не говорять, але британська спадщина означає своєрідний знак якості. Кіпр до 1960 року був колонією Об'єднаного Королівства. Дипломи університетів Північного Кіпру не визнає лише Казахстан. Коли студенти звідти почули про зйомки нашого сюжету, поховалися, аби вдома не дізналися, де вони вчаться. У багатьох країнах тимчасово через політичні проблеми з Туреччиною чи з Кіпром можуть сказати, ми прийняли рішення не визнавати дипломи Північного Кіпру. Але всі ці політичні питання явище тимчасове. Якщо ви маєте якісну освіту, якщо диплом визнається в усьому світі, ці політичні проблеми рано чи пізно вирішаться. Навчання в тутешньому університеті в середньому коштує 5-6 тисяч євро на рік. Ще мінімум 3 тисячі – оренда житла. Арсу з Азербайджану. Її стипендія покриває всі витрати на навчання. Якби в мене не було стипендії, я б не могла навчатися в цьому університеті. Я вчилася в своїй країні, в Німеччині, в Барселоні, і всюди я мала повну стипендію. Бо це неможливо і платити за навчання, і орендувати житло. Єдине, на що студенти нарікають – на відсутність авіосполучення у невизнаного Північного Кіпру. Доводиться літати лише через Туреччину. А це і довше, і дорожче. З Кіпру Ірина Смірнова, Олександр Хоменко, Радіо Свобода для фактів.